На Житомирщині поліція затримала 10 копачів бурштину. Сталося це в Поліському природному заповіднику. Чоловіки якраз встановлювали техніку, аби мити бурштин. З собою мали дві мотопомпи, сотні метрів шлангу та інші пристрої для незаконного промислу. Все це і ще 4 машини, на яких приїхали затримані, поліція вилучила. Затриманим загрожує до 3 років за ґратами. На даний час встановлено, що серед затриманих жителі Рівенщини, а також Чуднівського району Житомирської області, перевіряється їх можлива причетність до інших подібних правопорушень.